Так, дякую. Давайте продовжимо дійсно цю тему. Дуже сьогодні великий такий візит у президента, у першої леді до Польщі, до наших найближчих сусідів, найтаких відданіших зараз друзів, які нам дійсно дуже-дуже багато допомагають. Ось ці заяви Дуди, як ми можемо їх розцінювати? Тут дійсно, наскільки така підтримка може всередині ЄС та НАТО зараз нам зіграти на нашу користь і наблизити наше членство в цих організаціях? Ну, по-перше, ми повинні сказати про те, що дійсно візит знаковий. Це перший офіційний візит після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України президента України. І він його дійсно здійснив офіційно з всіма з анонсами і з всіма протокольними заходами вперше після повномасштабного вторгнення. І він здійснив до Польщі, до країни, яка дійсно найбільше серед країн Східної Європи допомагала, допомагає і буде нам допомагати відстоювати свою незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Ми прекрасно знаємо, скільки Польща зробила для нас багато в плані того, щоб ми отримали статус кандидата в ЄС. Вона підтримує наші євроатлантичні прагнення. І ця, до речі, заява про гарантії безпеки і майбутнє членство. Це говорить про те, що Польща буде підтримувати нас на Вільнюському саміті для того, щоб ми отримали якісь певні гарантії того, в який час і при яких обставинах Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, щоб ми отримали на папері конкретні речі, конкретні плани, коли Україна вступить до Північно-Атлантичного альянсу. Я так розумію, що це буде дійсно після закінчення війни, але в які терміни ми теж повинні розуміти. І, звичайно, гарантії безпеки, які на сьогоднішній день повинна мати Україна. Вона воює, зрозуміло, зараз вона не може стати членом НАТО, але вона повинна мати певні гарантії того, що нам будуть допомагати фінансово, військово-технічно, економічно і так далі, відстоювати свій суверенітет і територіальну цілісність. Тобто це дуже позитивний момент. Взагалі, ще що хотілося б сказати щодо цього візиту. Дійсно, президент Зеленський подякував уряду, подякував президенту Польщі, подякував кожному поляку за цю безпрецедентну допомогу, яку отримує Україна, отримувала і буде отримувати. Ну і, звичайно, сам знаково те, що президент Польщі вручив президенту України найвищу і найстарішу нагороду Польщі. Це орден Білого Орла, який заснований ще в 1705 році, який з 45 по 92 рік не надавався, коли була комуністична Польща. А коли його цей орден поновили, то перші, хто кавалерами цього ордену стали, це король Швеції Карл Густав XVI і понтіфік Іоанн Павло ІІ. І сьогодні цей орден був вручений президенту України, де, до речі, президент України достатньо серйозно зазначив, що цей орден не тільки для президента, а це орден для кожного українця, кожного воїна, і це дуже знаково, це дуже висока нагорода. І ми бачимо, що цей візит показує дуже серйозне зближення Польщі і України, не тільки в сьогоденні, не тільки тоді, коли сьогодні Україні важко, але і це показує наші стосунки, майбутні стратегічні, які будуть після війни. Польща одна з найсерйозніших країн, партнерів України, стратегічних партнерів, яка буде грати дуже серйозну роль в майбутньому України. І їх підтримка щодо вступу України до Європейського Союзу і щодо вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Так, ну дійсно, візити ще триває. Ми ще маємо почути велику промову, яка незабаром відбудеться біля Королівського замку в Польщі. Пане Євгене, при цьому, чи ця також підтримка зараз Польщі, вона обумовлена тим, що країна відчуває на собі, попри те, що вони є членами НАТО, членами ЄС, все ж таки загрозу, що вони можуть стати наступними у питаннях агресії так від Російської Федерації, от якби все пішло, скажімо так, за їхнім планом? Ну, звичайно, перші на черзі, хто був би при порушеній системі архітектури безпеки європейської, перші жертви були після України. Це Польща і країни Балтії. Ми це прекрасно розуміємо. І Польща прекрасно розуміє, що Україна сьогодні відстоює взагалі не тільки регіональну європейську безпеку, а взагалі глобальну безпеку. І тому дійсно тут теж це пов'язано, їх така допомога з
такими діями України, яка на собі, на жертвами своїх людей, своїх військових, руйнуванням інфраструктури, відстоює європейські цінності, відстоює суверенітет і територіальну цілісність інших країн Європейського Союзу і так далі. Вони це прекрасно розуміють. Плюс вони розуміють, що, до речі, дуже цікаво, що без України в системі євроатлантичної інтеграції і членства України в НАТО не буде завершеної архітектури євроатлантичної, європейської, глобальної безпеки. Тобто тут от це показує 100%. І тому така позиція Польщі. А так, ну є такий момент також. Небагато у нас часу на обговорення є, тому давайте до іншої теми переходити. Надзвичайно цікаві сьогодні заяви від представника Китаю пролунали. Китай може відіграти значну роль у питанні російської війни в Україні, бо має тісні відносини із РФ. Таке сказав президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту до Пекіну. Він підкреслив, що у КНР негативно відгукнулися на заяви Росії щодо використання ядерної зброї. Також запропонували так званий мирний план для України. Нагадаю, що перед візитом до Китаю лідер Франції провів телефонну розмову із президентом США Джо Байденом. Вони, зокрема, обговорили плани долучити Китай до прискорення завершення війни. Слухаємо пряму мову і повертаємося до обговорення. La Chine a réaffirmé son attachement. Китай підтвердив свою прихильність до статуту ООН. Територіальна цілісність, національний суверенітет є її частиною, і я вважаю, що захищати їх також означає йти разом і намагатися знайти шлях до миру. І саме Китай запропонував мирний план. Ми вітали це, але чи згодні ми з усім? Ні. Тим не менш, це доводить бажання брати участь у вирішенні конфлікту. І тому, якщо це не план миру, це готовність нести відповідальність і намагатися побудувати шлях до миру. І сподіваюся брати участь в ініціативах, корисних для українського населення. І тому я думаю, що цей діалог з Китаєм має важливе значення. Так, ось такі заяви від Макрона пролунали. Ну, загалом, з чим дійсно обумовлений цей візит? Ми бачимо, що Макрон, він загалом такі достатньо серйозні амбіції такого і медіатора, так, і миротворця демонструє. Це з цим пов'язано? Чи в них якісь свої є справи із Китаєм? Ну, дивіться, є декілька факторів візитів цього європейського десанту, який, до речі, почався... Це ж не сьогодні почалось, це почалось ще з візиту Шольца, ви пам'ятаєте, в минулому році. Потім, уже в цьому році, візит прем'єр-міністра Іспанії Санчеса. Зараз це візит Макрона і Урсули фон дер Ляйн. На наступному тижні буде візит Жозепа Бореля. Тобто це дуже серйозний європейський десант, який повинен в своїх прагненнях переконати Китай, переконати Сі Цзіньпіня, переглянути взагалі ситуацію щодо війни в Україні, переглянути стосунки між Європейським Союзом і Китаєм, тому що вони мають стратегічне геоекономічне значення, і Китай це теж прекрасно розуміє. І я так розумію, що той же Макрон хоче бути дійсно медіатором такої ситуації, щоб Китай як глобальний гравець, дуже серйозний, який має вплив прямий на Російську Федерацію, вплинув на те, щоб все-таки Російська Федерація почала зупиняти свою агресію проти України. Але тут дуже знаково перед візитом була зустріч Макрона і Урсули фон дер Ляйн з послом Китайської Народної Республіки в ЄС Фу Цзуном. І дуже цікаво, заява була посла КНР ЄС, коли він заявив, що Китай не підтримує анексії, які робить Російська Федерація на території України, включаючи Донбас і Крим. Вона не підтримує ті дії агресивні, які Росія веде на території України. Це дуже цікаві такі тези. Плюс він пояснив посол щодо безмежної дружби, яка була в спільній заяві Китайської Народної Республіки і РФ під час візиту Сі Цзіньпіна до Москви, що він говорить, що це риторика, це риторичні питання, що вони не відповідають такому такій дійсності, яка є. І я вам можу сказати, чому. Тому що під час спільної заяви Сі Цзіньпіна і Путіна, ви пам'ятаєте, було чітко зазначено стосовно ядерної зброї. Це в першу чергу
не застосування ядерної зброї, не розповсюдження ядерної зброї, не розміщення ядерної зброї. Не встиг літак Сі Цзіньпіна долетіти до Пекіна, як два гопніка, подільника Путін і Лукашенко заявляють про розміщення «Іскандер-М» на території Білорусі, які можуть нести ядерну зброю, літаки переобладнані під ракетоносії, які можуть нести ядерну зброю, і розміщення ядерної зброї, розумієте, на території Білорусі. Звичайно, це плівок в обличчя Сі Цзіньпіна, тому що для нього головне питання і головний меседж, з яким він приїжджав в Москву, помімо того, що він васалізував і економічно поглинав Росію, головний – це політичний меседж великого миротворця. А тут отакий плівок в обличчя. І, звичайно, така пішла риторика китайська в таку іншу сторону. І ми можемо сподіватися, що не зараз, не після цього візиту Макрона і Урсули фон дер Ляйн до Китаю, потім Бреля, через певний час Китай буде все-таки трошки в іншу сторону повертатися для того, щоб відновити нормальні стосунки із Сполученими Штатами, із Євросоюзом, бо це їх головні партнери в геоекономічному плані з загальним обсягом товарообігу більше трильйона 600 мільярдів доларів. Це без партнерів, це тільки Євросоюз і Сполучені Штати. А що вони мають з Російською Федерацією? Тільки проблеми. Тому тут дуже цікаво, як буде проходити цей візит, дуже цікаво, яка буде після цього риторика китайської сторони. Але я думаю, що це має дуже велике значення для України. Плюс дуже велике значення має все-таки прямий контакт Сі Цзіньпіна з президентом Зеленським. Можливий візит Сі Цзіньпіна в Україну, про це заявляли наші офіційні особи, що йдуть перемовини стосовно цього. Можливо, не тільки там телефонна чи відеоконференція, а буде пряма комунікація. Це було б непогано, якщо б Сі приїхав до України, безпосередньо своїми очами побачив ту ситуацію, яка є в Україні на сьогоднішній день, щоб наші керівники нашої держави переконали Сі Цзіньпіна в тому, щоб він переглянув причини цієї війни, щоб вони по-іншому подивились на це. Ну і саме головне, ми повинні завжди Китаю нагадувати, що в 94-му році Китай нам також надав гарантії безпеки, коли Україна відмовилась від третього ядерного потенціалу. Притом Китай конкретно заявою своєю уряду Китайської Народної Республіки від 4 грудня 94-го року чітко підтвердив свої гарантії в результаті резолюції Ради безпеки ООН 984-ї і приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, надав нам гарантії безпеки в разі агресії з приміненням чи погрозами примінення ядерної зброї. І сам заявив про те, що ніколи не може застосувати ядерну зброю проти України при ніяких обставинах. Тому ми повинні це обов'язково використовувати це, бо китайці дуже чутливі до цих питань, пов'язаних з тими гарантіями, які вони колись надавали. І це ж ці гарантії нікуди не ділися. Ми повинні це використовувати обов'язково. Так, дійсно, ми маємо це використовувати і маємо також, я так розумію, добиватися зустрічі Сі Цзіньпіна із Зеленським. Зараз Сі каже про те, що, мовляв, дуже зайняті, тому навіть не телефонували один одному президенти. Натомість європейські лідери стурбовані останніми візитами Сі Цзіньпіна до Росії. Про таке у ході саміту міністрів закордонних справ НАТО заявив фінський дипломат Пека Хаависто. Сьогодні у Брюсселі приймають гостей із Індо-Тихоокеанського регіону. НАТО має сподівання, що вони зроблять свій внесок у налагодження діалогу і співпраці. Сі Цзіньпіном знову слухаємо пряму мову і поговоримо про це також. Звичайно, ми дуже уважно стежили за візитом президента Китаю Сі Цзіньпіна до Москви. І ми, звичайно, боїмося, що Китай запропонує додаткову допомогу Росії та її агресії проти України. І я вважаю, що дуже важливо, щоб у нас була спільна відповідь. Тому сьогодні буде дуже важливо послухати наших тихоокеанських друзів і те, як вони аналізують ситуацію, що вони пропонують. Я вважаю, що ця співпраця між НАТО і Тихоокеанським регіоном є важливою. Так, дійсно, зараз дуже багато також йде розмов про те, що може розпочатися протистояння США і Китаю, і це може також стати тригером для Третьої світової війни. Натомість тут Фінляндія, вона як свіжий, так спечений такий член НАТО, так, і країна, яка теж від амбіції мілітаристських Росії потерпала, ну, принаймні, мала їх на увазі, зараз ось такі заяви роблять. Це
А теж чому з боку саме фінських політиків вони звучать зараз? Ну, дивіться, дуже, дуже прекрасно, що Фінляндія стала 31-м членом НАТО. Це після того, як Швеція вступить до НАТО через певний час, обов'язково вона вступить до НАТО, то буде повністю завершена, ну, я маю на увазі без України ще, да? Буде завершена повністю архітектура безпеки євроатлантичної спільноти. Тобто на півночі фактично сьогодні 1300 кілометрів прямого кордону між НАТО і Російською Федерацією Російська Федерація вже отримала, реально отримала. Тому що була переглянута стратегія нейтралітету, стратегія і Швеції, і Фінляндії як нейтральних країн. Тому що вони реально побачили ті загрози і виклики, які несе Російська Федерація цивілізованому світу, воєнно-політичному, воєнному, економічному, соціальному, фактично всіх планах. Тому членство фінів дуже-дуже важливо в Північно-Атлантичному альянсі і має велике значення. Щодо представників Індотихоокеанського регіону, дійсно, це дуже має велике значення також, тому що стабільність в цьому регіоні дає стабільність глобальній світовій безпеці. Багато експертів говорять, що може бути загострення між Китаєм і Сполученими Штатами щодо Тайваню, звичайно. Але я вам можу сказати, що при єдиному варіанті можуть Китай застосувати силу і силовий варіант приєднання Тайваню, якщо Тайвань оголосить про незалежність. А зараз про це мова не йде. Але, звичайно, прораховуються різні сценарії, різні варіанти можливого загострення цієї ситуації. І тут дуже буде грати дуже серйозно країни Тихоокеанського, Індотихоокеанського регіону, тому що там розташовані і військові бази, там розташовані військово-морські сили, авіація і так далі. Те, що може бути і впливати на майбутні конфліктогенні ситуації. Ну, я думаю, що все-таки з Тайванем там питання вирішиться іншими шляхами. І все-таки Сполучені Штати мають особливе відношення по Тайваню. Є закон, прийнятий в 79-му році, який стосується того, що є єдиний Китай, але дві системи. І поки що це все працювало. Якщо воно буде працювати і не буде оголошена незалежність Тайваню, то, я думаю, загострення в цьому регіоні не буде. А так, ну що ж, будемо за цим також слідкувати. Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Вас буду вже відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Євген Добряк, народний депутат 6-го скликання, експерт з міжнародних питань, нагадаю, до нас долучився.